ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Четвертий день Дев'ятниці до Найсвятішого Серця Ісуса та Непорочного Серця Діви Марії. Серце Ісуса, серце нашого найвірнішого друга. Сам Ісус Христос сказав, що Він хоче бути нашим другом, і що Він має серце друга. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. А хіба Господь Ісус через свою церкву не об'явив нам також усіх таємниць свого серця, усіх правд, намірів і прохань для нашого спасіння? Хіба Він тоді не ставився до нас як до друзів, і хіба не ставиться так і до тебе, виявивши тобі стільки довіри? Одного разу Ісус сказав: «Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Отже, немає кращого друга, ніж той, хто вмирає за свого друга. І це те, що Ісус зробив для кожного з нас. Він віддав своє життя за тебе і зробив це в найжорстокіших муках. Тому не сумнівайся в любові та вірності його дружнього серця. Пам'ятай також, що самі його противники називали його приятелем грішників, бо він приймав їх доброзичливо і хотів привести їх до Бога. Ось і ти, якщо любиш правду, маєш бути зарахований до грішників. І хіба він ставився до тебе менш приязно, коли стільки разів напучував тебе, щоб ти виправився, відпускав тобі гріхи, примиряв тебе з Отцем, навіть садив за свій стіл і стільки разів годував тебе власною плоттю? Тому ти не можеш приховати, що він має до тебе справді приязне серце. Шануй його. Отже, як друга, як найбільшого захисника твого життя, поклади всю свою довіру на його доброзичливе серце. Стався до нього так, як справжній друг ставиться до найкращого приятеля». Послання Богородиці Цариці Миру 25 жовтня 2003 року. Дорогі діти, знову вас закликаю, щоб посвятилися моєму серцю, серцю мого Сина Ісуса. Бажаю вас, дітоньки, усіх привести на дорогу навернення та святості. Лише так, через вас, можемо привести чим більше душ на шлях спасіння. Не зволікайте, дітоньки, але всім серцем скажіть: «Я прагну допомогти Ісусові та Марії, щоб якнайбільше братів і сестер пізнали дорогу святості. Так ви відчуєте задоволення від того, що ви приятелі Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик». Тепер станьмо на коліна і помолімося цією молитвою. Милосердне та щедре серце Ісуса, я смиренно закликаю, прославляю і люблю Тебе. Прошу Тебе про прощення всіх гріхів, недоліків та помилок, які я здійснив за все своє життя і якими обманув Тебе, Твоє батьківське серце, що любить найбільше. Обіцяю з допомогою Твоєї благодаті, що не ображу Тебе, кохане і гідне серце, жодним гріхом, принаймні тяжким. Сподіваючись на Твою нескінченну доброту та милосердя, я шукаю в Тебе притулку у моїй нужді. Я віддаю Тобі мої потреби, мої тривоги, приношу Тобі мої прохання, щиро прошу Тебе через непорочне серце Твоєї Пресвятої Матері, а також святих покровителів,
милостиво вислухати моє прохання, як ти вже вислухав тисячі прохань у їхніх мирських та душевних стражданнях, і як ти обіцяв своїм шанувальникам. Я також довіряю потреби всіх моїх ближніх, твоїй безмежній милості. Найсвятіше серце Ісуса, будь нашим спасінням та допомогою повсякчас, а особливо в годину нашої смерті. Амінь. Серце Ісуса, я довіряю тобі. О пречисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов. Нехай полум'я твого серця, о Маріє, зійде на все людство. Ми любимо тебе безмежно. Наповни наші серця істинною любов'ю, щоб ми прагнули тебе. О Маріє, лагідна і смиренна серцем, згадуй нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. О, дай, щоб ми через твоє пречисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу. Зроби нас здатними завжди споглядати доброту твого материнського серця. І дай, щоб через його полум'я ми навернулися. О Ісусе, ми знаємо, що ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчане терням і нашими гріхами. Ми знаємо, що ти і сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули. Ісусе, згадай про нас, коли ми грішимо. Заради твого найсвятішого серця вчини так, щоб ми всі любили одне одного. Хай зникне ненависть між людьми. Яви нам свою любов. Ми всі любимо тебе і прагнемо, щоб своїм серцем пастиря ти захищав нас від гріха. Увійди в кожне серце, Ісусе. Стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно. Ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули твоєї любові. Невпинно стукай у наші серця, о добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх тобі, хоча б тоді, коли згадуємо про твої страждання, які ти переніс за нас. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця, єдиний Боже, помилуй нас. Серце Ісуса, Сина Предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса в лоні Діви Матері, Святим Духом утворене, помилуй нас. Серце Ісуса зі Словом Божим суттєво з'єднане, помилуй нас. Серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас. Серце Ісуса святине Боже, помилуй нас. Серце Ісуса храми Всевишнього, помилуй нас. Серце Ісуса доме Божий і брамо неба, помилуй нас. Серце Ісуса палаюче вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса справедливості і любові скарбниці, помилуй нас. Серце Ісуса доброти і любові повне, помилуй нас. Серце Ісуса чеснот усяких, бездонна глибінь, помилуй нас. Серце Ісуса всякої слави найдостойніше, помилуй нас. Серце Ісуса царю та устремління всіх сердець, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому всі скарби, мудрості та знання, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності, помилуй нас. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас. Серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас. Серце Ісуса, прагнення одвічних висот, помилуй нас. Серце Ісуса, терпеливе і багате милосердям, помилуй нас. Серце Ісуса, щедре для всіх, які до тебе взивають, помилуй нас.
Серце Ісуса – джерело життя і святості, помилуй нас. Серце Ісуса – ублагання за гріхи наші, помилуй нас. Серце Ісуса – людськими зневагами переповнене, помилуй нас. Серце Ісуса – за провини наші сокрушене, помилуй нас. Серце Ісуса – аж до смерті слухняне, помилуй нас. Серце Ісуса – списом пробите, помилуй нас. Серце Ісуса – джерело всякої розради, помилуй нас. Серце Ісуса – життя і воскресіння наше, помилуй нас. Серце Ісуса – мир і примирення наше, помилуй нас. Серце Ісуса – жертво за грішників, помилуй нас. Серце Ісуса – спасіння тих, хто на Тебе уповає, помилуй нас. Серце Ісуса – надія тих, хто в Тобі вмирає, помилуй нас. Серце Ісуса – насолода всіх святих, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ісусе, тихий і смирений серцем, вчини серця наші подібними до Твого. Молімося. Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина і на славу та відшкодування за гріхи, яке Він Тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою живе і царює на віки вічні. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.